Минулої доби в Одеській області зафіксували 62 нових випадка інфікування. 78 мешканців регіону зуміли побороти недуг. За весь час карантину в регіоні COVID-19 підтвердили майже 141 тисячу разів. У Міністерстві охорони здоров'я повідомили, що минулої доби від ускладнень інфекції ніхто не помер. Загалом же за час пандемії вірус забрав життя 2990 жителів регіону. Триває вакцинація. 8 липня перше щеплення від коронавірусу отримали 2351 житель області, а друге – 2092 наших земляки.